Так, всім привіт. Сьогодні у нас субота. Зараз, яка там у нас субота? Субота 14 октября, жовтня. Сьогодні у нас, так сказати, уікенд, як в Європі прийнято говорити. Їду зараз Олександрівка. Їду з Долинської на Київ. Не видно на знаки, бо там щось в тумані. Туман, звісно, жесть. Просто жесть. Перед собою не видно, не то що вдаль. І їдеш, і їде якийсь ублюдок без світа, без нічого. Як темний кіт в темній кімнаті. Я проти, звісно, таких придурків, які... Хорошо, коли він тебе попереду їде, блядь, а коли він на зустрічну ти обганяєш. Бо якийсь сліпий дідушка їде 60, а ти їдеш там 90, може навіть 100. Приходиться обганяти і буде навстрічу їхати таке бидло без світу, без нічого. Бо буде там чи зарядку економить, чи що воно там їде на старій машині. Ну і аварії не ізбіжать, звісно, 100%. Хочу сказати всім придуркам, які йдуть без світу, включайте, пожалуйста, світ. Тим більше, не то, що в туман, вже зараз введено з 15-го, якщо я не ошибаюсь, постійно з світлом. Нас вводять з осені до весни, майже на півроку. В общем, якось так, їду я з прицепом, пустий, налегке, ну, тим не менше, обганять придурків приходиться, які їдуть без світа. Жигулики там, та й старі опельки, іномарки, то з прицепом їде, прицеп не підключений, везе куча сіна. По барабану їм ось таке саме, блядь. Включило воно там щось габарит, що воно там їде, не видно. Ладно, це так. Емоції, крик душі, наболівше. Всім удачі, всім пока. Не нервничайте, не психуйте, не піддавайтесь емоціям. І включайте ближнє світло фар проти туманки, якщо таку погоду. Ось так, їдемо далі. Так, Черкаси, не спів замітити, скільки там. Ціна у нас 55 гривень за дизельку на АНП. Кіровоградській області. Це Олександрівка. Проїхали Олександрівку. Ось, кстати, знак Олександрівка. Закінчується. Їдемо далі на Київ. Київ у нас 242, Черкаси 83. Черкаси нам не треба. Ми їдемо через Смілу. Це вже Черкаська область. Так, по поводу свого прицепа, може хто пам'ятає, хто дивився відео предыдущі, там я їхав, у мене була поломка з Фінляндії, відкрутилась якогось дідька колесо, загубив я його, там шукав, в общем, і в Литву заїжджав, і подшипники на ринку, ступицю знайшов, коротше, ступиця внутрі вигризла, я там кое-як, в общем, додому доїхав, додому приїхав, поміняв ступицю, поставив підшипники, ступицю і гайка виходить в мене на оськи. Чуть-чуть край, ну, облизана, чуть-чуть вона підтерта. Хоч я гайку поставив нову, закрутив все. Ну, я дополнительно в оськи просвердлив дирку, вставив туди отвір, точніше, як один мені казав, не дирка, а отвір. І вставив туди гвоздичка, загнув його, щоб вже гайка не відкручувалась. Підтягнув його, ну, підтягувати вже буде проблематично. Треба буде
пересвертлювати у гайки в юпочки, якщо підтягнуть дирочку чи отвір, то єсть. Ну, підтягнув, то, я думаю, хвате. Як там буде маленький люфток, то нічого страшного вже особо не буде. Ну, в общем, якось так. Ладно, всім удачі, всім пока. Їду на Київ далі.